вітаємося з паном Володимиром Кузнєцовим, письменник, коміксист, розробник настільних та відеоігр, музикант. Через окупацію його рідного міста Сєвєродонецька Луганської області пан Володимир від 2022 року живе і працює у Львові. Сьогодні він презентує одну із своїх останніх книжок «Хімороди», написаної в жанрі історичного хорору. Вітаємо, пане Володимир. Дякую. Дякую за запрошення. Дуже радий бути тут і дуже радий бачити вас тут, що в цей п'ятничний вечір ви знайшли час, прийшли послухати. І я сподіваюся, зможу розказати щось цікаве. Та, як ви вже чули, мене звати Володимир. Я пишу книги, і не тільки книги, я пишу сценарії до мальописів, я пишу і створюю настільні і та навіть відео ігри. Ну так, добре. Ну і також останнім часом, ну не тільки починаючи загалом з 2014 року, але з 2022 року максимально активно, я займаюся волонтерською діяльністю і допомагаю військовим на фронті. Я думаю, ну це не те, чим можна там пишатися чи вихвалятися, тому що я вважаю це обов'язком кожного з нас, бо навіть в Конституції у нас записано, що всі ми мусимо боронити суверенітет, кордони нашої держави. Хтось може робити це на фронті, хтось, кому немає такої можливості, мусить робити це в тилу. Тому я також дякую, що ви долучаєтесь до таких ініціатив і щиро впевнений, що саме так ми зможемо перемогти, тому що ми будемо всі разом рухатися в цьому напрямку. Тож, так. Тут ви бачите трошки от якраз тих самих книжок, які вийшли, і тих коміксів, про які говорили. От здесь тут один із друкованих накладів Інкера, бо більша їхня частина виходила саме в електронному вигляді і англійською мовою, бо була спрямована в першу чергу на те, щоб все побачила і почула західна аудиторія, щоб люди за кордоном США і Європі могли побачити, як ми стикаємося і як ми переживаємо цей жахливий напад. І тому насправді тут варто сказати, що історія хімородів як книги почалася набагато раніше, ніж навіть історія «Заколоту і вогневиру» вже згаданих. Оце дві книжки, от ви їх тут теж бачите. Бо почав я їх писати суттєво раніше. І доволі довгий час я не бачив це як суцільний твір. Ну тут є дуже проста логіка. «Хімороди» не є романом, це є збірка оповідань, часто не пов'язаних між собою, але як потім з'ясувалося вже постфактумом, це певним чином така збірка, яка має такий якийсь спільний стрижень, і не тільки жанровий і авторський. Про те ми будемо говорити. Але зараз, перед тим, як перейти безпосередньо до них, я все ж таки хочу згадати за саме мальописні роботи, бо я подумав, вирішив і приніс на собою цей мальопис «Символи незламності». Він теж почав писатись у 22-му році, буквально в квітні, а може навіть на початку травня. Він складається з трьох історій. Тут можна побачити в вигляді тих символів. І перша історія от якраз і була та, яка написалась навесні 22-го, і вона називалась «Драмтеатр». В чому особливість цих історій і чому взагалі така назва «Символи»? Це оповідь, яка ведеться не від особи людей, які брали участь і були залучені в ті події, а від особи, як би мовити, неживих предметів, об'єктів. Тобто перша історія розказана з позиції Маріупольського драматичного театру. Це була наша дивна така от перша спроба якось відрефлексувати ту страшну трагедію, яка сталася в березні з бомбардуванням театру. І ми вирішили розказати цю історію, ніби її розповів сам театр.
І ми підняли, знайшли, подивились його історію і почали від самого початку, від перших спектаклів, які були поставлені в Маріуполі, від перших акторів, від того, як він розвивався, як він переживав совітську і нацистську окупацію, як він відроджувався і як, зрештою, його зрушили, але зруйнували, але також яким чином він буде відбудований і як він повстане знову, в тому ми не маємо сумніву. Друга історія називається «Добрі звірі», і вона була натхненна тим дуже відомим півником на Бородянській шафці. І це теж історія, яку ми передали через предмети, через магічний реалізм і через іншомовність. І в свій час, коли цю історію ми почали отримувати якісь перші відгуки про цю історію, хтось сказав, що ми читаємо цей мальопис з дитиною, бо ви дуже обережно і дуже м'яко розповідаєте про страшні і важливі речі. І третя історія, яка завершує цей збірник символів, де це історія прапор, і вона, напевне, не є дуже конкретною, бо тут ми не взяли реально існуючий прапор, хоча всі історії, через які він проходить, є реальними. Але ми тоді сіли і подумали, що, напевне, такий прапор може існувати, той, який з собою приносили ще на Майдан, який потім прийшов в Донбас 14-15-го, цей короткий період затища, і він нарешті знову змушений був повернутися. І як цей прапор переходив із рук в руки, як одна людина віддавала його іншій, і як крізь його призму творилася наша історія. Символи незламності – дуже важливий для мене твір. І так, хоча ми не мали великої поки нагоди, він буквально нещодавно вийшов з друку, він дуже довго готувався до того. Мені би дуже хотілося розказувати про нього і показувати, бо це зазвичай не те, що я пишу зазвичай, не те, чим я зазвичай ділюся з читачами. Але це той досвід, який для мене є максимально глибоким і важливим. Ну, і як ми вже заговорили про рік 2022, то варто почати оцю історію, напевне, як же з'явилися хемороди і чому вони не з'явилися тоді, коли би мали, і чому така назва, і що взагалі таке. Ну давайте, щоб так трошки з більш серйозного на трошки менш серйозне, от таке дурне питання, бо мені його часто ставлять, а я тоді спрацюю на випередження і поставлю його вам. Чи ви знаєте, що таке хемороди? Це синонім чар та чаклунства. Це чаклунство за великим рахунком. Хемородити означає чаклувати. Хемородник – це чаклун. Я до кінця не знаю походження, до якого регіону походить це слово, з якого регіону воно походить. Але так чи інак, коли я наштовхнувся на нього, воно мені дуже-дуже сподобалось. Настільки, що коли ця книга з'являлася як задум, ми обговорювали з видавцем її потенційну назву. І я накидав декілька варіантів, штук 10, напевне, різних. Але сказав, що «Хемороди» мені подобається найбільше. Він подумав, видавець, і сказав, ні, хемороди не подобаються, давай щось інше, давай, наприклад, я вже не пам'ятаю, який варіант він вибрав. Видавець, він, напевно, краще розуміє, як працює комерція, на що будуть реагувати люди, я сказав, добре. І так сталося, тут згадували, що я також займаюся музикою. Саме в той час, це ще було до повномасштабного вторгнення, це був 20-й рік, якщо я не помиляюсь, може 21-й, мене запросили взяти участь в якості музиканта в новому музичному проєкті. Він тільки утворився. Мої старі друзі його утворили. Їм був потрібен ще бас-гітарист, яким я є. І я приєднався до того проєкту.
Ми там декілька разів зібрались, придумали декілька пісень. От, ну, у нас наче все почало починатися, і ми такі, ну окей, треба якось рухатись далі, треба там заводити соцмережі, треба щось робити для себе таке. Ну, а для цього, ну, потрібно якось проект назвати, назвати гурт. І ми теж сіли, почали брейнштормити, почали вигадувати, а що ж, ну, яка може бути назва. Ну і, зокрема, от мені впало на думку, що от є так, ну, химороть, як чеклунство, там, це хороша назва. Я її озвучив, всім дуже сподобалось, ми вирішили, що проект буде називатися саме так. І буквально, десь на наступний день чи через пару днів, видавець пише мені, каже, ти знаєш, я подумав, химороди – чудова назва, давай залишати. От. Я такий, ну, тут є невеличка проблема, вже є. Він такий, так, а що, які проблеми? Це ж, типу, не дві книги однаково названі. Таким чином, та, о, в мене певний час, та, існувало дві, ну, химороть і химороди, о, в якості творчих проєктів. Але, та, стався 24 лютого 22-го року, і ми тоді, музиканти, нас розкидало всіх в різні частини України, кожен займався своїм, от, і займається продовжує. Ми, на жаль, наразі роз'єднані, і не знаю, чи колись вдасться нам відродити цей музичний проєкт, тому «Химороть» наразі канула в забуття, практично не залишивши по собі великого сліду. Хоча була прикольна історія. Ми якраз в січні сходили на студію і записали наш перший трек. Його не встигли доробити, його не встигли звести і випустити. І ми вважали його втраченим. Але потім, вже в травні 22-го, власне, звукорежисер цієї студії знайшов нас, зв'язався з нами і сказав, ну що вам там може доробити цей ваш трек, ви там як, ми такі в сенсі доробити. Виявилось, що він зміг вивести обладнання із Сєвєродонецька і зміг зберегти файли. І от в тому числі він після того, як більш-менш осів, там, ну, обжився, от він відновив і доробив цей трек. І ми вже там десь влітку 22-го випустили єдину записану наразі пісню «Хмородів». Так, це була прикольна історія. Але з книжкою сталася, ну, приблизно така сама історія. Вона задумана в 21-му, там йшла, йшли якісь творчі процеси, воно трошки буксувало, готувалося, от вона мала от-от-от вийти, а потім та сталася повномасштабна війна, і, ну, і стало якось не до того. Ми всі пам'ятаємо той період, і ми буквально опинилися паралізовані, ну, якийсь тип, культурний творчий простір. Ми тоді активно всі перемкнулися на волонтерську діяльність, ми почали робити все, що могли, і всі свої можливі зусилля спрямовувати на допомогу військовим. Всі ми знаємо, тоді масова мобілізація, багато людей пішли на фронт, багато людей пішли добровольцями, спорядження, обладнання не вистачало, в магазинах не можна було нічого купити, навіть якісь елементарні речі, була порушена логістика, ніхто не знав. Ми це замовляли з якихось неймовірних там місць, везли там із Ізраїля, із, ну, із Бельгії, із Португалії, хтось нам возив в чемоданах, в валізах літаками з США дрони, ну, возив у Варшаву, а з Варшави потім передавали якось от нам туди. Це були такі химерні, дивні часи, але вони дуже багато чого показали, і от саме тоді на основі волонтерства, на основі якихось дій з'явилося видавництво 333. Яке в результаті вже влітку 23-го прийшло до мене і сказало, а, ну, у тебе ж є книга, давай же її таки видадемо. Це було дуже дивно, це було таким якимось відродженням з попелу. І тим більше це були люди, ну, те старе видавництво, яке мало видати цю книгу, збиралося видавати її до повномасштабки, воно, на жаль, не пережило. Ці часи воно збанкрутіло. Люди, які їм займались, переключили свої там фокус уваги на інші якісь активності.
Це не є їм докір, вони займаються корисними, важливими справами в умовах війни. Але так, те видавництво зникло, але з'явилось видавництво 333, яке перейняло на себе зобов'язання попереднього видавництва. І ми взялися нарешті до роботи. От. І це було чудово. Хоча, звісно, для нового видавництва, тим більш для такого, яке не було профільне, і яке все мусило намацувати методом спроб та помилок, це видання книги, яка була на той момент дуже близька до готовності, зайняло досить багато часу. Ми домовились влітку 23-го, а вийшла вона навесні, в квітні 24-го. Менше з тим, ось вона тут, і якщо дуже зрозуміло, чому саме вона так довго йшла до видання, це більш об'єктивні і технічні причини, то мушу сказати, що писалась вона набагато довше. Перші оповідання, які увійшли в цю книгу, найстарші оповідання, які увійшли в цю книгу, воно датується 2012 аж роком. Це було, як ви можете зрозуміти, прям дуже давно. І в результаті загальний часовий проміжок, в який воно все писалося, це з 12 по 19 відповідно рік. І тут виникає, це не тому, що я так повільно пишу. За цей час я встиг написати і видати два романи, я встиг видати ще багато чого, займатися іншими справами. Я не писав оповідання отак спеціально, щоб їх видати під одну обкладинку. Насправді їх набагато більше за той час з'явилося, ніж потрапили в Химероди як в збірку. І тут, в мене було побоювання. От що насправді побутує така думка серед читачів, що якщо ти хочеш справді оцінити, чого вартий автор, то тобі треба читати роман, а ще краще цикл романів, який він написав. Щоб повністю побачити, як він розкриває персонажів, як він вміє в довготривалий сюжет, в побудови арок, це от все. От в стиль і дотриманість, і так далі. А якщо автор видає збірку оповідань, то він просто лінивий, він пише там коли-неколи, коли в нього є вільна годинка, а потім це якось збиває купи, воно не дуже збивається, а він збиває все одно, пхає під одну обкладинку і видає. І це в мене був такий острах, що саме так цю книгу будуть сприймати. Що це така позакласна робота. Менше з тим, якщо подивитися, то я за своє життя набагато більше написав саме оповідань, ніж романів чи повістей. Чому так? Я насправді дуже люблю малу форму як оповідання. Бо мала форма – це максимально сфокусована, точкова ідея і фокус. Ти хочеш сказати рівно те, що ти хочеш сказати. В тебе нема часу відступати в сторони, тебе нема часу розтікатися думкою по дереву, тебе нема часу і простору, щоб якось дати собі час подумати під час писання, що ж ти таки хочеш сказати. Ти мусиш підходити до створення оповідання вже готовим, бути готовим постійно під час його написання і лише потім шліфувати його в кінці, підкреслюючи свою сфокусованість і готовність. Тому я люблю малу форму. Також я і люблю за той простір для свободи, який вона залишає. Якщо над романом людина може працювати як письменник і 2, і 3, і 4 роки, над якимись навіть там і більше, є люди, які десятиліттями пишуть свої романи, то у них насправді немає можливості спробувати для себе щось нове в якості роботи з текстом, подачі, донесення своєї думки і ідеї. Ціна експерименту надто висока. Ти не можеш просто
взяти і в одну главу роману впхнути якусь неймовірну ідею. Ну, дехто міг, якщо ви читали Мобі Діка, то ви знаєте, що автор міг собі дозволити буквально писати одну главу в одному стилі, а іншу взагалі як п'єсу шекспірівську. Третю. Але ті часи, ну, наразі давно минули, і далеко не кожному автору така вільність пробачається наразі в сучасному світі. Та й сам автор під час дуже того боїться. Тому оповідання в тому прекрасне. Ти можеш спробувати в ньому щось, чого не робив як письменник ніколи. І подивитися, чи в тебе виходить. А читач, в свою чергу, може побачити тебе з якогось абсолютно неочікуваного боку, з абсолютно неочікуваної сторони. Бо це невелика ціна оцієї проби і відступу. Ну, а відповідно збірка оповідань – це, якщо вона зібрана дійсно з розумом і зважено, то це еволюційний шлях автора, і це ті його грані, які б він хотів показати як творець. Але насправді, перед тим, як я продовжу і почну занурюватись в то глибше, я мушу попередити, що «Химероди» – це збірка жахів. І жанр жахів, горор, він не дарма так називається. Щось жахливе – це буквально щось жахливе. Те, що лякає, те, що викликає огиду, те, що викликає неспокій і те, що викликає спектр тих неприємних емоцій, які ми зазвичай неладні переживати в реальному житті. За великим рахунком, та жахи – це контркультура, це щось, що робиться всупереч загальним нормам і правилам. Будь-які потужні жахи кидають виклик суспільним табу і ставлять під питання от ті межі, які ми вважаємо прийнятними. Тому я мушу чесно попередити, оскільки я приперся сюди з книжками і буду провокувати, щоб ви їх в мене купили, ну не в мене, а в видавництво. Я не хочу, щоб ця книга зробила вам неприємно, неочікувано. Тобто, якщо ви не знайомі з жанром жахів як таким, то є багато авторів, які забезпечують цей м'який вхід від класиків, як Едгар Аллан По, Роберт Чемберс, Говард Філіпс Лавкрафт, Амброуз Бірц, Мекен. Боже, ну, тисячі їх насправді. Навіть Гоголь та Стороженко, про яких я буду ще сьогодні говорити, вони до сучасного Стівена Кінга, якого у нас видається, слава Богу, дуже багато, вони всі це брамники цього жанру. Вони всі показують, що вас там очікує. Але вони – це лише перший крок. І те, що ви знайдете за ними, за цією брамою, дійсно може налякати, дійсно може навіть травмувати. Я не дарма тут так довго розпинаюсь щодо цього, бо коли книга вийшла, вона спричинила якийсь несподівано великий відгук. Я не очікував. Я очікував навпаки, що вона пройде тихо і майже непомічено, але, напевно, от та сама історія довга, те, що вона цілих там 4 роки готувалась до виходу, що вона то виринала в інформаційному просторі, то зникала, вона спричинила певну хвилю цікавості до себе. І так сталося, що та багато запросили мене. Я вже з презентаціями цієї книги був майже в кожному обласному центрі на заході України, був в центрі і ще буду їздити. Я зараз не їжджу далі з нею, тільки з тієї причини, щоб наклад перший закінчився, а другий ще не надрукували. Перепрошую. Я був в Рівному, Луцьку, Івано-Франківську, Тернополі, Хмельницькому, Чернівцях, був в Києві. Мав бути ще в Чернігові і в Черкасах, але якраз тоді, коли я мав туди їхати, був той страшний обстріл, і ми змушені були скасувати виступ через
об'єктивні причини і жалобу, яка, ну, тої трагедії, що спіткала людей. Я також дуже хочу з нею навідати Дніпро, Харків і навіть Краматорськ. Ну, тепер я все ще, ну, запрошення є, я досі чекаю, коли додрукується наклад, бо це, що тут ви бачите, це буквально майже все, що залишилось. Там, ну, менше півсотні примірників загалом, напевно. От. Але до чого я це? Коли книга вийшла і отримала досить широкий розголос, багато людей, які не були дотичні до жахів, з'ясували, що ця книга дійсно досить важка, що вона зачіпляє досить важкі теми. Настільки, що багато людей вийшли з буквально розгромними рецензіями саме через те, що ця книга, ну, завдала їм фізичного буквально дискомфорту. Тому будьте обережні, бо жахи є жахи, і так, у них є багато особливостей. Тут варто бути готовим, тим більш, я, ну, розумію, що здебільшого от я говорю до людей старшого покоління, які, ну, все ж, ну, мали інакші там традиції виховання і сприйняття, це жодним чином не є якимось доріканням там чи кепкуванням, це просто, ну, фактично зараз сучасна молодь, вона набагато більш спокійна і відкрита до цього всього. Сучасне там телебачення і кіно нас добряче розбесили. Але так чи інак, як було вже сказано, як сказала пані Наталя, «Гемороди» – це не просто горор, це здебільшого саме історичний горор. Це досить дивне формулювання, і багато хто, знов, із критиків мені закидував, що насправді не існує такого поняття, як історичний горор. Це типу оксиморон, як живий мрець. От, не може такого бути. У них є на те своя причина, і вона досить правильна. Вважається, що хороше горор-оповідання, хороший горор-твір, роман, він відбувається в наші часи, ну, в реальності, часі і місці, який буде максимально близьким і зрозумілим для читача. Це робиться не просто так. Найпростіший спосіб налякати людину – це показати їй щось, що вона апріорі вважає нормальним і безпечним, як свій власний дім, своє місто, своє оточення. А потім викрутити і перевернути це так, щоб безпечне стало смертельно небезпечним, щоб нормальне стало ненормальним. Тут ми можемо знову згадати там Стівена Кінга та про те, що там та Сербернар Куджо, добрий, лагідний пес, раптово хворіє сказом, і він починає, ну, становити серйозну і страшну небезпеку, і ховаючись від нього, героїня з дитиною опиняються зачиненими в салоні автомобілю власного, і теж це здається абсолютно безпечне і звичне середовище. Але якщо ти запертий в ньому годинами поспіль, без води, без можливості якось, ну, елементарних, ну, потреб своїх задовільнити, то це дійсно перетворюється на жах. Оце звичний і знайомий прийом. Тому, здебільшого, коли говорять про історичне тло, про історичні романи, нам важко асоціювати себе з подіями, які відбулися дуже давно, які відбулися не з нами, не тут і не зараз. Ми не можемо проасоціювати, а якщо ми не можемо симпатизувати героям, якщо ми не відчуваємо емпатії до героїв, то ми не можемо боятися за них, ми не можемо боятися з ними, а якщо ми не боїмось, це не жахи. І в тому є певна доля правди. Тому так, щось, що ми не можемо уявити буквально на підсвідомому рівні автоматично, не здається нам справжнім, воно здається нам вигаданим. Тому там Андрій Кокотюха дуже часто каже, що в Україні взагалі не існує горору, ніхто не пише горор, бо всі пишуть темне фентезі, тому що це все вигадки, а горор не такий. Я не буду сперечатися, бо я тільки що пояснив, чому дійсно горор працює от в таких умовах. Але у кожного народу і кожного часу є своє сприйняття жахливого. І тому зараз я буду розповідати вже на конкретних прикладах
оповідань Химеродів. Я зачеплю їх не всі, бо насправді тут не всі оповідання навіть є чистим саме горором історичним або чимось подібним. Вони є постапокаліптичними, є оповідання, є дійсно фентезі оповідання тут, є навіть спортивна драма в кінці. Але основу все одно створюють саме історичний горор, історична містика, і про них я і буду зараз розповідати і пояснювати, чому я, як я прийшов до того жанру, бо я його не вигадував сам, в мене не було такої цілі, але я просто прийшов. Тож відкриваю збірку оповідання Неречена. І для мене це було буквально повернення, перше якесь таке усвідомлене звернення до української містичної традиції, до того ж вже згаданого Стерженка з Марком Проклятим, до Гоголя з його страшною помстою, Вієм і всіма цими основами української містики закладеної. І тому дійсно, логічно і очікувано місцем дії і часом дії цього оповідання стає перша половина 17 століття за часи Сагайдачного Україна. А головними героями є двоє польських дрібних шляхтичів. Це дійсно класична історія, класична українська, її так ще називають іноді сільська містика, і козаче бароко, посмертне прокляття, страшна помста і відьомські сили, яким протистоїть чоловік, як основа раціонального. За це оповідання мені трошки прилетіло, бо сказали, що я надто патріархальний і так не можна. Але не було в мене цілі показати якось інакше людей 17 століття, ніж вони б могли поводитись і робити, мотивуватись, ніж вони б робили це насправді. Тому так, я звертався до класичних письменників і мав це класичне оповідання, яке мало би привідкрити такий, зробити екскурс в минуле. Наступне оповідання «Знаряддя», напевно, найстрашніше і найбільш контроверсійне. Відбувається воно приблизно в ті самі часи, коли і попереднє «Наречена», але відбувається на території сучасної Німеччини. В ті часи на цій території панує 30-річна війна. Страшний конфлікт між католиками і протестантами, який здійнявся на основі реформації та контрреформації, який в результаті привів до настільки страшних руйнувань і занепаду, що здебільшого населення тодішньої Німеччини скоротилось десь на третину, а в деяких районах – наполовину. Звісно, що окрім війни, там панували епідемії, голод, масові там переселення людей, які призводили до руйнування якихось соціальних інституцій, до руйнування норм моралі і перетворення людей на щось абсолютно жахливе. Це оповідання я писав у 2016 році, і вже постфактум розглядаючи його, я зрозумів, що це була певним чином моя рефлексія на події початку російсько-української війни, на ті випадки військових злочинів, які росіяни чинили на території мого рідного краю. Ту навмисну якусь сліпоту, яку багато хто намагався в себе включити і казати, все воно якось саме миниться, все буде нормально, це ж вони ж теж люди. Я багато думав, аналізував в ті часи, я багато звертався до того, як поводились люди в часи якраз такої війни глобальної і незворотньої, як дуже швидко в людях зникає людяність, якщо в них немає ніякого внутрішнього та зовнішнього стопору. І, власне, це оповідання, воно про це, про те, на що може перетворитися людина, який здали абсолютну свободу в аспекті військових злочинів.
сказав «Війна годує війну». Ця фраза в його випадку означала, що йому не потрібні гроші на утримання армії, що армія сама зможе себе прогодувати. Він був послідовником такої філософії, і в результаті не тільки він, а й багато його суперників, союзників користувалися тією самою філософією. Найманці, тоді армії були всі максимально наймані, їм казали: «Дивіться, зброя у вас є? От що ви захопили, то і ваше. Треба їжа? Діставайте їжу. Треба там речі якісь? Діставайте речі, як можете, як хочете. А тепер давайте подивимось, як це виглядає зараз от з точки зору нашого ворога. Він же вже не проводить давно мобілізації. Він вербує найманців. Людей, які приходять вбивати за гроші. Вони знають, що гроші, які їм платять, великі гроші, і що це не просто гроші, а це ще й індульгенція за будь-який злочин, який вони створять. Тому, так, це оповідання викликало дуже багато негативу серед читачів цивільних, але ті військові, які його читали, вони, ну, я їх питав про це, і вони такі: ну це ж війна, це так є. От, на жаль, вони вже розуміють, чому герої цього оповідання поводились саме так. І я щиро радий, що насправді цивільних це оповідання травмує. Це означає, що ми ще не там. І я хочу, щоб так і залишилось. Щоб ніхто з нас не знав, не мав цього досвіду. У «Вкулача сльоза». Тут оповідання, яке відбувається наприкінці Другої світової, в часи, ну, в Карпатах, в часи фінального протистояння УПА і НКВС. І одночасно це мій такий уклін і мій реверанс чи омаж творчий до цих стовпів української містики, лісової пісні Лесі Українки та «Тіней забутих предків» Михайла Коцюбинського. Ці два твори ще з дитинства справили на мене дуже глибоке враження. Воно лишається ним і досі. І напевне, як би мені там сказали назвати та найулюбленіші твори української там літератури класичної, то ці були б серед перших. Ну, ясно, що були б інші, але там оці, ну, вони живуть зі мною практично все моє життя, і я не міг не писати про це. Але знов я не міг не зачепити от той момент, який стосується нашої окупації і нашої взаємодії. Ця історія про людину, яка бореться передусім не із зовнішнім злом, а із злом внутрішнім. Це історія про сприйняття власного злочину і про те, що набагато простіше знайти собі виправдання за все, що ти зробив, ніж назвати винуватим будь-кого зі сторони, ніж визнати, що він винуватим є саме ти. І це про той шанс на спасіння, який ми дуже часто можемо самі по собі, ну, відкинути і знехтувати їм. Тому, так, поєднання карпатської містики, поєднання української глибинної містики із внутрішньою боротьбою, внутрішніми демонами. Був кулака, на якого перетворився Лукаш, це було зовнішнє покарання. А в цьому оповіданні це внутрішній стан, це той вовк, який жив в герої від самого початку, і він не зміг його побороти, не зміг його здолати. Вовчі діти. Так. Це насправді дуже дивно, що я дитя степів, сходу, який насправді майже ніколи не бував в Карпатах. Я щиро кохаю Карпати, карпатську культуру, кохаю, ну, гуцульську культуру. І для мене це, напевне, одне із важливих джерел натхнення, якими послуговуюсь в своїй творчості.
Вовчі діти – це якраз повернення до, знов, до тіней забутих предків, хоча писалось воно дещо в інші часи, ніж попереднє оповідання. І це, напевне, єдине оповідання, в якому не можна точно назвати дату, коли це відбувається. От я говорю здебільшого досить абстрактно, але майже всі оповідання, які увійшли в цю збірку, якщо там похопатися і якщо спертися на певні історичні факти, які там згадуються, то можна фактично з точністю до дня вирахувати, коли відбуваються події цього твору. Це єдине, де я навмисне не спирався на якусь конкретну дату. Тут, так, це кінець 19 століття, можливо, самий початок 20-го, але десь у цей період. І знову це історія «Вовкулак», але знову вона інакша, ніж ми мали б в такому класичному. Наш сучасний світ нам пропонує «Вовкулак» як, або як дивних супергероїв, або як бездушних монстрів, які атакують будь-кого. Іноді в дуже рідкісних випадках це пропонується як прокляття, знов-таки зовнішнє якесь, типу зовнішня кара, яка позбавляє людину контролю. Це один з засобів, яким користуються жахи як жанр, та це страх втрати контролю над собою, страх втрати контролю над власним тілом. Ця ідея, це оповідання, воно про інакше. Воно про страх бути чужим, про страх неприналежності, про те, як вовкулака не є частиною ані людського світу, ані тваринного. Його не приймають ані там, ані там. І він залишається десь, будьте здорові, і тому страждає саме от через цю неприналежність. І діти тут, як персонажі, які відчувають цей стан неприналежності, це і є головні герої. І це питання от не стільки, щоб налякати вас, скільки, щоб ви відчули їхній жах. Як це дитині не відчувати себе приналежним до чого? Так. Ну і якщо попереднє оповідання, я сказав, що та єдине не можна назвати, коли точно відбувається, то тут навіть за назвою можна здогадатися точно, коли відбувається це оповідання. Кінець Другої світової, останні години буквально Третього Райху, падіння Берліну. І нехарактерно історія саме німецького солдата, який переживає ці останні моменти. Це історія також про військові злочини, про те, як вони переслідують тебе, як вони тебе рано чи пізно наздоганяють, про те, як ти можеш їх сприймати, і про те, яким може бути та легенда, про яку там всі так мріють і досі, та про Вальгалу і про вічний притулок воїнів. Та, це звучить з одного боку дуже класно, що та, ти спочатку святкуєш, потім йдеш на поле, б'єшся, поки всі не вмруть, потім знову воскресаєш і йдеш святкувати. А тепер давайте уявимо, якби в умовах сучасної війни от людина опинилася б в такому посмерті. Вона цілий день б'ється, в результаті гине в страшних муках, воскресає і повторюється знову. І так безкінечно. Цей жах, зациклений жах беззмістовної війни, він якраз і є, напевне, найбільшим покаранням. І якщо, можливо, там вікінги-скандинави вважали це аналогом раю, то сьогодні, напевне, він би виглядав саме як аналог пекла. Тим більш, коли війна зараз, вона вже давно не поєдинок один на один, і вона постійно зачіпляє людей, які поза нею, які не причетні до неї, цивільних, беззахисних.
менш важке оповідання, насправді. «Il medico e la peste» – це знов моє улюблене 17 сторіччя, і, напевно, там може здатися по цій збірці, що я здебільшого пишу або про 17 сторіччя, або про кінець там Другої світової, або там другу половину 40-х 20-го сторіччя. Дійсно, таких оповідань тут багато, але просто це конкретна вибірка. Тут зібрано 12 оповідань, всього ж за свій творчий шлях. Я наразі написав їх більше 50, тому так, тут просто так співпало. Мілан 1630-1633 року, знов приблизно ті самі часи, коли відбувалися і події нареченої, і події знаряддя. Це досить цікаво бачити, як насправді переплетений світ, як от ті самі події, знайомі події відбуваються одночасно там в різних місцях. От. Це ж насправді так само період, який Дюма описував в «Трьох мушкетерах». Там трошки раніше він, там на 10 років. Що сталося в Мілані в ті часи? Це теж був досить важкий і жахливий період, бо спочатку Мілан тоді знаходився під владою Іспанії, іспанської корони, і тоді спочатку Мілан зазнав страшного голоду, після того почалася війна на його землях, а за нею прийшла ще й чума, яка забрала колосальну кількість людей. І це оповідання, воно саме розповідає про те, як протистояли епідемії в той час. Воно було написане до епідемії ковіду. Я тоді не знав, що дуже швидко нам доведеться пережити щось подібне. Але надихало мене на той момент твір, який називався «Закохані», і це він вважається одним з найперших історичних романів, відомих людству загалом написаних. От, читаючи його, надихаючись його описом цього періоду, його описами, занурившись в історію тих часів, я знайшов реальну біографію головного санітарного лікаря Мілана на той час. Подивився на нього, він здався мені досить цікавою людиною, і я помістив його в своє оповідання, в свій твір, і дав йому можливість зіткнутися з чумою, скажімо так, безпосередньо. От. Тут у нас є персоніфікація хвороби, скажімо так, і якась ідея, якими б могли бути взаємини лікаря та хвороби, от якби вони обидва були свідомими істотами. Тимура. Ще одна насправді трагедія, про яку ми не так часто згадуємо, бо вона якось губиться в загальному контексті. Захід України свого часу мав дуже потужну, дуже багаточисельну єврейську громаду. І єврейська культура є важливою частиною української культури, зокрема та на Галичині, і зокрема в 19 сторіччі. Це оповідання, воно про Дрогобич, кінця 19 століття. І знову дієвими особами в ньому є дійсно реальні існуючі люди, які реально жили в Дрогобичі і реально займалися тим, чим займалися. Хоча це загалом містична, таємнича, така трошки детективна історія, яка для мене є, зокрема, знов-таки знаком пошани і моєї любові до творів Бруна Шульца та Густава Майрінка, який хоча й не писав про українське єврейство, він дуже красиво і дуже потужно зачіпляв це, наприклад, в Големі, в пражських своїх оповіданнях і історіях. Тому я не міг просто його виключити з цього типу рівняння і, так би мовити, протиставити його і Бруно Шульца поряд і погратися в таку цікаву літературну гру. Це те, що я вам казав, що оповідання дозволяє тобі
відчути якусь свободу, вільність і от дозволити собі чи реверанс до певного стилю, певного автора, чи якісь засоби, яким характерний він, а не ти. От. І от тому подібне. Арон Гірш Жупник – людина, яка дійсно випускала газету «Дрогобичер Цайтунг». Він є головним героєм цього роману, і цього оповідання. І він, і ви дійсно, знов-таки, спираючись на події, які він згадує в цьому оповіданні, можете сказати, коли конкретно це відбулося. А основа сюжету – це якраз його захоплення єврейською містичною традицією, його дослідженнями. Ми дуже багато говоримо про кабалу, про оці єврейську таємну магію і оце все інше. Я не міг не зачепити це і не міг не погратися з цим містичним аспектом, який насправді теж є важливим аспектом нашої культури. На жаль, внаслідок злочинів нацистської Німеччини, внаслідок не менш жахливих, хоча й не таких очевидних дій совітів під час окупації, єврейська громада значно скоротилася зараз в Україні, і, зокрема, от на Заході, там, де вона дійсно була потужна і відчутна. Але оця сама ідея і бажання якось зберегти і відтворити це в творі було для мене цікавим досвідом. Ініціація. Із Дрогобича до Львова і трошки раніше, теж 19 століття, але цього разу «Весна народів». Це ті самі події, які Франко описує в «Герої по неволі», але конкретно ця історія, вона не по Франку і не відсилається до Франка. Вона відсилається до інакшого автора, теж доволі відомого, і я думаю, ви приблизно здогадались, до кого. В чому тут особливість? От мене з цим конкретним оповіданням є дуже цікава моя особиста історія. Ініціація, я коли її писав, я вивчав старі мапи Львова, дивився і шукав місце, куди б я хотів би поселити, куди б я хотів поставити садибу, в якій будуть відбуватися події цього твору. Я її знайшов, мені сподобалось, а потім, коли я сюди переїхав у 22-му і сидів на волонтерському штабі, виявилося, що я буквально досить поряд від того місця, яке я вибрав. В якості місця дії цього оповідання я знаходжусь. І це для мене насправді така ж триваюча низка відкриттів, які мене постійно знаходять тут у Львові, і одна з причин, з якої я щиро і ніжно люблю це місто, любив його ще до того, як переїхав, і ця любов тільки стала міцнішою і щирішою з часом, за ці третій вже рік, коли я тут живу постійно. Це от та сама тяглість і історичність, тяглість подій і збереження місць подій. Наразі я працюю над біографічним художнім твором про Романа Шухевича. І коли я пишу його, я розумію, що я проходжу цією вулицею, сучасною друкарською, а це місце, де був офіс ФАМи і рекламної агенції Шухевича. А мій офіс на початку вулиці Зеленої, от там поряд була його квартира, де він жив на початку 40-х, де заходив куди Бандера, де вони спілкувались. А от там трохи далі та гімназія, біля якої вони з Підгайним зістрелили Собінського куратора, польського освітнього куратора. І оці події, ти пересуваєшся містом, і ти розумієш, що ти знаходишся там, де були вони, де були ці події, про які ти пишеш, які ти згадуєш, які ти піднімаєш. І це відчуття цього зв'язку і відчуття тяглості, воно дуже важливе. Тому, історичність для мене є, я люблю історію, але, напевне, не так часто, от раніше я міг відчувати саме її подих і її присутність. І за це я не можу не любити Львів.
От. Ну, насправді, я коротко пробіжався і далеко не по всіх оповіданнях, як ви можете сказати, але я хочу повернутися до того питання, яке було, чи є історичні жахи, от, дійсно, тим, ну, жахами, чи вони нас жахають. Коли з'явився сам термін «горор», «жахи», його придумав Говард Філіпс Лавкрафт в своєму есеї «Of Supernatural Horror», він назвав космічним жахом, і його основна ідея була в тому, що жах, от горор як такий, це жах людини перед неосяжністю і неможливістю пізнання от того космічного, що, з чим ти можеш зіткнутися. Його знаменита цитата в «Поклику Ктулху», що в якийсь ми зараз вивчаємо, ми зараз пишаємося відкриттями науковими, але ми не розуміємо, що ми лише висвітлюємо маленькі крапки в цьому безкінечному океані чорноти і непізнання. І рано чи пізно, коли цих крапок стане достатньо багато, щоб ми побачили хай навіть не всю картину, але трошки більше, то ми так нажахаємось, що самі відступимо і замкнемося у цій благословенному невігластві нових темних віків. «The blessed ignorance of the new dark age». От, це було його сприйняття, і він вважав, що жах, космічний жах – це жах непізнаності Всесвіту, непізнаваємості Всесвіту. Таким, з такою логікою, от з тим обговорюючи це, для мене історичний горор, історичні жахи – це жах людини перед виром глобальних подій. Це жах свого безсилля перед тим, як історія, розгортаючись навколо тебе, не зважає на, ну, ти для неї стаєш не те, що навіть не піщинкою, а чимось навіть ще меншим. І вона закручує тебе, і ти відчуваєш своє абсолютно неможливість якось діяти в цьому контексті. І я вважаю так, що там можна налякати ситого і убезпеченого європейця чи ситого убезпеченого американця, можна налякати страшним клоуном-вбивцею, можна його налякати котом-зомбі з кладовища домашніх тварин, можна його налякати повстанням вантажівок. Це я все перераховую насправді реальні твори Стівена Кінга. І я розумію, що насправді і нас можна ними налякати. Тому що це оточує нас, і те, що я казав, безпечне перетворюється в небезпечне. Але загалом, чи ми дійсно того боїмося? Дуже часто питають, там, а навіщо нам читати горори, якщо навколо відбувається такий самий, такий жах неймовірний. І часто на це питання відповідають, ну, ми ж читаємо горор, тому що цей жах контрольований. Тому що це не справжній жах, який не дає нам небезпеки. От. А тому ми їх читаємо, щоб якось відгородитися, ну, знайти, сублімувати оце відчуття безсилля, яке у нас виникає перед жахом справжнім. Але от, ну, тепер оглядаю, оглядаючись на цю збірку, яку я зробив, оглядаючись на ті твори, які я писав, от якраз здебільшого в часи війни, починаючи от з там 15-16 року і закінчуючи от безпосередньо вже великою війною, я розумію, що це теж той жах, який ми навчилися переживати і на який ми можемо так дивитися, сублімуючи його. Неправильно і некоректно було б написати зараз твір, бо до мене зверталися видавці, кажуть, напиши жахи, де от там якась страшна там монстриця українська, якась страшна українська нечисть, там нищить москалів. Я кажу, ні, я не буду цього робити. Ну, це не мусить так працювати. Хтось це вже зробив, от зараз ідуть трейлери «Конотопської відьми», яка буквально про це. Буде, як українська дівчина нищить, ну, відьомськими всякими прийомами, завдаючи собі страшної незворотньої шкоди, нищить окупантів. І це радше надихає, ніж лякає, насправді. Це радше, ну, перемога і пафос, ніж трагедія. Як би то не було,
в от та важлива особливість будь-якого горору – це те, що він завжди є з позиції жертви. Ця жертва може боятися, ця жертва може гидувати, стикнувшись з чимось абсолютно мерзенним. Ця жертва може навіть співчувати або потай захоплюватися своїм катом чи нищителем, чи хижаком, з якому вона протистоїть. Але це завжди жертва. І завжди у горора було, ну, від початку, я не знаю, чи це дійсно так, але мені іноді здається, що саме жахи були найдревнішим жанром існуючим. Бо жахи, які розповідали наші предки біля вогнища, там ще 25 тисяч років до нашої ери, чи навіть далі, от стільки з появою мови, вони мали на меті дуже просту ціль. Вони попереджали про те, що існує зло. От. Вони говорили нам, що ні, як би ми не хотіли, існує зло. Його потрібно усвідомлювати його існування, його потрібно боятися. І ця історія мусить вас навчити, як поводитись, якщо ви з ним стикнулись, або як поводитись не треба. Тому так, я ще раз мушу попередити, що ця книга може бути травматичною, хоча далеко не все там саме жорстке, але є дуже багато дуже тяжких емоційно сцен, які там присутні, тому закликаю бути обережними, але також я сподіваюся, що я пояснив, чому саме я написав. Не від бажання смакувати це, не від захоплення цим. Це все так чи інак рефлексія і мої там відчуття щодо цих подій, які учасниками, якими вольними чи невольними ми наразі є. От. Дякую за увагу. Якщо у вас так, є якісь питання. Готові відповісти.